Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про те, як упіймати щуку і судака у травні. Ловля щуки на спінінг з берега. Щука – бажаний улов для багатьох любителів риболовлі, і травень, у порівнянні з попереднім місяцем, відзначається більш сприятливими умовами для лову цієї хижачки. Щука, відпочивши після нерестового періоду, продовжує активно полювати за дрібною рибою, виходячи за нею на мілководні ділянки водойм, де її присутність можна визначити за сплесками відтікаючої у різні боки здобичі. Після вдалого полювання на мілині у ранішній та вечірній період, щука відпочиває на більш глибоких місцях. Також щуку у зазначений період можна знайти на ділянках з корчами і заростями. Тому, якщо ви новачок, при ловлі у таких місцях краще використовувати приманки незачіпляйки з прикритими жалами гачків. Враховуючи активність плямистої хижачки на мілководі, непоганим варіантом у травні можуть стати приманки, які при проводці здійснюють свій рух у приповерхневих шарах води. Не варто очікувати, що щука буде кидатися на все підряд, як під час декількох тижнів перед нерестом та після нього. Вона вже трохи від'їлася, тому стає більш примхливою. Рекомендуємо брати на риболовлю кілька типів приманок, якими можна обловити як придонні шари води, так і приповерхневі ділянки. Щука охоче реагує на варіанти, які імітують поведінку малька, відмінно підходить живець. Чим ближче до літа, тим складнішою з фізичної точки зору стає риболовля на спінінг. У травні щука вже не така млява, хижачка може виконувати свічки, тобто вистрибувати вгору з води. Часто після цього їй вдається звільнитися від приманки. Таким фінтам щуки можна протистояти, як тільки відчуваєте, що вона схопила приманку, опустіть кінчик спінінга у воду до самого дна, або наскільки дозволяє довжина вудилища. Натяг волосіні значно ускладнить завдання для щуки і мінімізує ризик відходу риби. Особливості ловлі судака в травні. У травні вода у водоймах вже достатньо прогрівається, що самим позитивним чином впливає на активність хижака, особливо після того, як температура водного середовища досягне позначки в 10 градусів і вище. Пік активності судака спостерігається приблизно протягом 2 тижнів після закінчення нерестового періоду. Під час ікрометання хижак повністю ігнорує навіть найпривабливіші приманки. По завершенню нересту, під час якого судак збирається у невеликі групи на ділянках з твердим кам'янистим дном, риба починає активно харчуватися, не ігноруючи при цьому і вдало підібрані приманки рибалок-любителів. Важливо знати, що судак з року в рік рухається по одному маршруту, тому якщо ви вперше приїхали на конкретну ділянку водойми, подивіться, де зупиняються місцеві рибалки, які точно знають, де в цей період слід шукати судака. У травні, при сприятливих умовах, судак буде ловитися вдень, але частіше клювання відбуваються ближче до вечора. Хороший кльов триває більшу частину травня, за винятком періоду нересту, під час якого клювання трапляються, але приманки атакують переважно дрібні судаки. Після закінчення нересту у судака починається помітний сплеск активності, але він на порядок слабший за той, що простежувався перед нерестом. Пов'язано це з тим, що у водоймах піднімається рівень води, посилюється течія. Ближче до закінчення травня судак переходить на літній режим, починає годуватися тільки у нічний час, вдень його клювання практично повністю відсутні. Підготовка спінінга для весняної ловлі хижака. Снасть, яка використовується при ловлі хижака весною, принципових відмінностей немає, але, тим не менше, існують певні особливості, які необхідно враховувати. Так, у залежності від умов лову буде вигідніше в одному випадку застосування відвідного повідця, а в іншому, наприклад, використання оснастки дропшот. При ловлі джигом застосовується стандартний комплект снасті, але якщо ловля здійснюється на великій глибині, то буде доцільно збільшити вагу грузу, щоб приманка швидше опускалася на дно, та, під час стандартної сходинки, що досягається за допомогою декількох обертів котушки, перебувала у зоні найбільшої привабливості для хижака. На переважній більшості водойм у травні триває заборона на ловлю риби з човна у зв'язку з її нерестом, тому у зазначений період дозволено риболовлю тільки з берега за межами нерестовищ на одну приманку.
Таким чином, на великих річках та водосховищах часто вдається досягти успіху при здійсненні далеких закидів приманки на відстань понад 70 метрів, а це реально зробити лише із застосуванням довгого спінінга. Приблизний комплект спорядження для лову навесні – спінінг довжиною від 2,7 метра з тестом до 45 грам, середнього ладу, котушка безінерційна, розмір шпулі 3000 з переднім фрикціоном, відсутністю люфтів, плетений шнур діаметром 0,1-0,15 мм та розривним навантаженням 5-7 кг. Його перевага – міцність, відсутність розтягу, забезпечення хорошої чутливості. Що стосується металевого повідця, то його застосування не обов'язкове, але якщо відомо, що у водоймі водиться щука і її клювання не рідкість, тоді нехтувати цим елементом оснащення не потрібно. Шановні рибалки, крокуючи на риболовлю, пам'ятайте про відповідальне ставлення до водних мешканців, а також завантажуйте розроблений Держрибагентством гід рибалки-любителя, який слугуватиме для вас помічником та спонукатиме до законної риболовлі. Друзі, а ви хоч раз ловили щуку або судака у травні? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!